Зустрічі з освітянами відтепер стануть регулярними. Міський голова Юрій Гранатуров переконаний, що питання освіти – одне з принципових і потрібно завжди тримати його на контролі. Ми повинні обговорити цілий ряд господарських питань, підтягнути господарські проблеми в наших учебних і дошкільних учреждениях, обговорити питання якості питання, взаимоотношений, заработной платы, массу других вопросов. И вообще мэр должен встречаться с руководителями, и не только с руководителями, с учителями, педагогами, потому что это люди, которые учат наших детей, и они должны чувствовать себя уверенно в нашем городе. А труднощів у педагогії вистачає. Це ремонт покрівель навчальних закладів, різні дрібні господарські питання. Особливе прохання прозвучало на зустрічі від представників морського ліцею. Вони закликають відремонтувати дорогу по вулиці Потьомкінській. З усіма проханнями та проблемами освітян Юрій Гранатуров пообіцяв впоратись найближчим часом. А з приводу морського ліцею міський голова запевнив, що і дорогу приведуть до ладу, і сам заклад переїде до нового приміщення. Олег Гордій, Павло Ткаченко, МСН.